дуже приємні враження. Україна! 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 В першу чергу я хочу поздравити всіх болельщиків України з цим історичним моментом. Дуже приємні враження. Україна! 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 Щасливі, що Україна прийшла, так переживали, так вболювали, стільки багато людей були на стадіони. Дуже щасливі. А це є перший раз, я бачив, Україна виграла тут в Шотландії. Так. Дуже добре. А ми будемо, скажу, до цієї команди, Україна, дуже добре. Україна! Ми всі українці з Лондона приїхали підтримати наших футболістів. Ми дуже ними пишаємося, гордимося. Хлопці грали надзвичайно добре. Дуже віддавалися. Молодці. Саша Зінченко по флангу такий молодець був. Ми зразу там сиділи біля нього. Так, супер. Серце вискакує з грудей. Я українка, чоловік шотландець, але має гарну вишиту сорочку. Українська теж ще вишила сорочку. Під низом футболку Україна вболівала, як могли. Зробив мені чоловік сюрприз. Перший раз на футболі такого рівня. Я просто на самому небі. Дякую, хлопці. Шева, дякую. Oh, it's wonderful. And, you know, all of Scotland will support Ukraine against England, of course. Просто історична подія. Ми вперше так далеко заходимо на такому чемпіонаті Європи. Це просто незабутні враження. Ми їх будемо її підтримувати завжди. Непередавана атмосфера. Стадіон просто супер. Я думаю, сьогодні ребята грали именно для болельщиков. И нам очень приятно, что несмотря на то, что сюда было тяжело добраться, нас поддержала наша диаспора украинская. Большинство из этих людей, они работают. Я думаю, что потратили последние деньги на то, чтобы приехать на этот матч. Поэтому мы вас слышали. Большое спасибо за такую прекрасную поддержку. И хочу передать большой привет всей Украине. Это невероятно, потому что это мой первый гол за сборную и такой важный. Поэтому это очень важно для нас и для всей страны. Это победа. Наша диаспора сегодня была здесь. Все люди, которые пришли, огромное им спасибо. Они просто молодцы. Они гнали нас вперед, поддерживали, то есть добавляли нам сил. Просто круто, здорово, класна атмосфера. Спасибо большое, болельщик. Такий вау! Я думаю, що ми цього ніколи не забудемо. Горло болить, так кричало. Іди сюди, будемо в Ютубі. В Ютубі будемо, хлопці. Слава Україні! Іван, слава!